Матері військових строкової служби влаштували мітинг під стінами Київської міської державної адміністрації, звідки протестною ходою рушили до Верховної Ради. Жінки вимагають від народних обранців ухвалити законопроєкт, який передбачає демобілізацію для строковиків. Детальніше у ситуації розбиралася наша Юлія Нічволота. Волю строковикам. Плакати з такими написами тримають матері військових строкової служби. Усі вони щонайменше півтора роки самостійно забезпечують своїх дітей в армії, яких через воєнний стан не можуть демобілізувати. Жінки зійшлися на мітинг до Київської міської адміністрації, щоб їх нарешті помітили і почула влада. Строковики служать по 2,5 роки. Ні форми, ні питання людського, ні людських условій, ні медичної допомоги, нічого немає. Мама з папою вже не годувати, берці купи, форму. Купи, все купи. Якої мами вони їх там держать? Хоч одне вийшло, спитали, чого ви тут стоїте? Я дуже прошу звернути нашу владу увагу на наших дітей. Вони вже третій рік несуть військову службу. На 420 гривень, 450, 600, у кожного сума своя, прожити в місяць це неможливо. Останній раз форму їм видавали 2021 року. Повне забезпечення військового строкової служби лягає на плечі його сім'ї. Взуття, одяг, навіть, вибачте, туалетний папір. Єдина вимога матерів до народних депутатів – ухвалити законопроєкт про військовий обов'язок і військову службу. Він передбачає під час дій воєнного стану звільнення строковиків та офіцерів, у яких вже закінчився встановлений законом термін перебування на службі. Є такий законопроєкт 9140/1, в якому прописані інструменти, які дають нам демобілізацію. Ми маємо звернути увагу на цей законопроект, щоб депутати проголосували за нього. Зараз їх 26 тисяч. Чого призива нема? Так, щоб провести демобілізацію, потрібен бути призов, новий призов солдат-строковиків. Частина строковиків перебувають на службі по кілька років і не мають змоги повернутися до звичайного життя та здобути освіту. За словами юриста Ростислава Кравця, законопроєкт 9140/1 потрібно для початку вдосконалити, адже всі звільнені від строкової служби матимуть лише 5 днів, щоб встати на військовий облік щодо мобілізації. Тобто фактично всі ці молоді хлопці, які будуть звільнені зі строкової служби, вони відразу мають всі підстави бути мобілізованими. І я так думаю, що саме так і відбудеться. Тому не треба питати якісь дуже великих ілюзій стосовно цього законопроекту. Я вважаю, що його потрібно доповнити, дати можливість цим хлопцям хоча б рік побути вдома, для того, щоб мати можливість навчатись, мати можливість створювати сім'ї, мати можливість якось розвиватись. Втім, матері хочуть, аби їхніх дітей звільнили якнайшвидше. Тому протестну ходою відправили ще й до Верховної Ради. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».